Вперше в ході навчання тактичної групи Північного флоту військово-морського флоту Російської Федерації, що несе бойове чергування на острові Котельний, був застосований береговий ракетний комплекс «Бастіон». Як повідомляє Міноборони РФ, БРК виконав постріли над звуковою протикорабельною крилатою ракетою «Онікс» по морській мішені, яка перебувала на відстані 60 кілометрів у морі Лаптєвих.